Воднік дуже класний. Я тут гуляю, бо я тут поряд живу. Він мені дуже класний, ще ми тут були із малечку. Тут дуже цікаво. Як у вас справи? Добре. Добре, як вам воднік? Дуже гарно. Дуже гарний. Хотів би тут вчитись? Угу, дуже. Да? А що найбільше сподобалось? Футбольні поля. Як тобі сподобалось управляти дроном? Так. Які в тебе емоції? Веселі. Хочеш вступати у воднік? Може, вступлю. Аліна, як тобі в нас у воднику? Цікаво. Що ти найцікавішого сьогодні бачила? Ці дрони. Ці дрони? Я ніколи просто не бачила дронів. Да. Вступаю у воднік. Давай, п'ятерик. А ти ким мрієш стати в майбутньому? Я ще поки що не замислювався, але хочу пробувати стати лікарем. Лікарем? Чим плануєш займатися на канікулах? Я хотів би більшість часу проводити з друзями і відпочивати з батьками. Як тобі у нас у воднику? Ну, добре. Прикольно дуже. Щось на воднику бачу. Дуже гарний. Дуже веселий. І дуже любить. Сподобалось сьогодні? Дуже. Дуже. Цікаво? Так. Що ти цікаво сьогодні побачила? Міні-комп'ютер. Да. А як ти школу закінчила? Гарно чи ні? Так. Да. На кого? Теж футболіст? Так. Я хочу тут жити на цих футбольних полях. Так. Яка твоя улюблена збірна? України. Да. За кого вболіваєш? За Андрія Шевченка, який вже не грає. Да.